Вінничани вчергове стали жертвами спритних ділків. Фірма, що мала кілька назв, пропонувала людям послуги із працевлаштування та оренди житла. За це брала чималі гроші, втім свої зобов'язання не поспішала виконувати. Ошуканими вважають себе щонайменше 30 громадян. Їхні заяви сьогодні знаходяться в міліції, ведеться досудове розслідування. Чим же заманювали довірливих клієнтів, розбиралася Ростислава Зарубінська. Але Сінькова – одна з тих, хто в пошуках житла став клієнтом фірми Intex Company. За інформацією про квартиру, що здається, вона віддала 800 гривень. З моменту укладання договору пройшло кілька днів. Втім, обіцяного житла так і не дочекалась. Зараз прагне повернути гроші. Каже, це прописано в договорі. Вчора з вами домовлялись, не буде квартири, якщо мені не підійде. Я зможу прийти і забрати кошти. Ні, треба писати заяву на директора. Ні директор, ні касир, який мав видати ці гроші, не беру трубку. Скористатися послугами фірми вирішили. Вийшла вінничанка Світлана. Каже, донька при надії, тож терміново шукали зручне житло. Ми віддали гроші і в той же день мали зустрітися ніби як з хазяйкою квартири. Прочекали з 7 до 9, в мережі не з'явилась ні хазяйка, ні представники компанії. В одному приміщенні з ріелторами знаходиться і товариство «Стройіндустрія Компані». Більше того, мають спільні телефони, та угоди укладають ті ж самі працівники. Відрізняються тільки набором послуг. «Стройіндустрія Компані» пропонує допомогу у працевлаштуванні. Вікторія Колесник за послуги менеджера заплатила 350 гривень. Бачите, зовсім інша компанія. Тут ззаді калькуляційна карта. Тобто по жодному з пунктів не дали, ну, не надали ніякої інформації. Тобто без нічого. Прийшла, просто-напросто взяли гроші, дали чек, інформацію надали і все. Виходить, в одній особі і директор, і бухгалтер, і той, хто працює в офісі, тобто дівчинка, от сидить, Наташа, як її звати, вона і міняє всім, ну, своє ім'я. Вона не говорить, як її звати в реальності. Тобто ніхто нічого не знає. Ні паспорта, нічого ніхто не говорив. Тобто мало того, що я прийшла з дитиною, я хотіла швидше, і от я собі, як дурочка, повелась. Аби повернути гроші, ошукані люди зібрались під офісом компанії, з якими уклали договір, ба більше викликали міліцію. Щоправда, дії правоохоронців не надто збентежили тутешніх працівниць. Коментувати ситуацію вони відмовились. Вагітну жінку обманули. Прокоментуйте, будь ласка, яким чином ви складаєте договори і як виконуєте свої обов'язки? І яка все ж таки назва вашої фірми? «Стройіндустрія Компані» чи як там? Чи «Intex Company»? Девушка, я разрешение на то, чтобы меня снимали, не давала. Ні, покажіть свої лице, хай люди дивляться. За словами слідчого Марії Гусак, законодавством не забороняється фірмам надавати інформаційні послуги, а саме це пропонувалось у договорі. Люди підписували не тільки його, а й акт виконаних робіт, що свідчить про відсутність претензій. За оцінкою слідчого, юридично договір складений грамотно. Це ускладнює процес доведення неправомірних дій підприємців. Юридично претензій клієнта згідно договору немає. Однак той факт, що вже існує понад 30 заяв, звернень до правоохоронних органів, свідчить про наявність у діях винуватих осіб ознак злочину, передбаченого статтею 190 Кримінального кодексу. Правознавці кажуть, махінатори часто користуються юридичною неосвіченістю людей. Ті ж договорів уважно не читають, а більше сприймають слова на віру. Люди, які отримують ці кошти, вони надають або торгують, по суті, сподіваннями людей або надіями. Тобто людина приходить з якимись надіями отримати щось або задурно, або, наприклад, на якихось кращих умовах, ніж, скажімо так, ну, решта. І від того, отримавши цю інформацію усно, не переконавшись в тому, що документи, які він укладає або підписує, говорять зовсім про інакше, вона дійсно, ці сподівання вона обмінює на свої гроші. Якби вони більше приділили часу саме вивченню умов, я сумніваюся, що вони б взагалі підписували цей договір, тому що в самому договорі, документі, які підписували люди, взагалі не йдеться мова про оренду, йдеться мова про надання послуг з інформативних, тобто підшукували інформацію стосовно вільного житла, яке можна орендувати. Якщо слідство доведе шахрайство підприємців, їх загрожують до 5 років позбавлення волі. Що ж стосується повернення грошей клієнтам, то, кажуть фахівці, судова тяганина може тривати роками. І не факт, що результат буде на їхню користь. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, Олександр Малий, телеканал «Віта».